брати та сестри, із Днем подяки вас, із Святом жнив, Happy Thanksgiving, будьте благословенні. Сьогодні таке свято, така радість, у нас, я думаю, всіх такий дуже чудовий, радісний настрій. І хотілося б, давайте зразу, не будемо чекати кінця, як ми прийшли, привітайте один одного. Поверніться вправо, вліво, взад, привітайте, посміхніться, благословіть, будьте благословенні. Вітаємо всіх хористів, брати і сестри, давайте вже заспокоїмося, я думаю, ми вже встигли привітати, всіх ви не встигнете привітати, розцілувати, чи як ви там, чи обняти, чи просто посміхнутися. А зараз вже будемо славити нашого Господа, в ім'я якого ми зібрались. Сьогодні особливе служіння вдячності. Давайте прославимо разом з групою, першу пісню проспіваємо, «Великі і дивні діла Твої, Господі». Святий, святий, святий,
Слава Ісусу Христу, дорогий народ Божий, Церква Христова! Сьогодні в нас незвичне служіння. Ми сьогодні прийшли для того, щоб перед лицем Божим подякувати Господеві за цей день і за всі дні нашого життя тут. Ви знаєте, життя людське – це є боротьба. І коли звершена боротьба, є якась перемога, хочеться подякувати, правда? І я перед початком нашого служіння хочу приєднатися до слів, сказаних одним чоловіком. І я думаю, ви всі скажете на це амінь. Свого часу, коли Ізраїль вів боротьбу з філістим'янами, і сталася велика перемога, написано, взяв Самуїл одного каменя, поклав між Міцею і Шевом, і назвав ім'я йому Евен-Езер, і сказав він, аж до цього допоміг нам Господь. Слава нашому Господу! До цього місця допоміг нам Господь. Але перед тим була звершена велика перемога, і не наша. Наші перемоги – це є перемоги кожний день. Але була велика перемога Сина Божого, Спасителя нашого Ісуса Христа. На Голгофському хресті. За це слава Йому! І по Його милості ми сьогодні існуємо, живемо, дихаємо і рухаємося. І сьогодні ми прийшли, щоб подякувати. Можливо, щось в житті не так. Можливо, якісь скорбі, печалі. Але каже нам Слово Боже, за все дякуйте нашому Господеві. Усе так не буде. І Його перемога, це не просто було 2000 років. Його перемога є і сьогодні. Він сьогодні не залишав і не залишає дітей своїх. І ми чекаємо онного часу, коли звершиться Його останнє слово, яке Він сказав, я вас сиротами не залишаю, я прийду по вас знову. І ми, як народ Божий, як церква, в цьому чеканні будемо дякувати Господеві і будемо просити Його благословіння на це служіння, на слово Його, яке Він буде преподавати нам з престола своєї благодаті. Підемо у молитві до Господа. Отець Небесний, ми все час стоїмо перед лицем Твоїм, і ми безмірно вдячні Тобі, Господі, що Ти полюбив твориво своє так, що Ти віддав свого єдинородного Сина ради спасіння людства, Господі. Ісус, ми дякуємо Тобі за Голгофську перемогу, за Твоє воскресіння, за Твою велику любов до дітей Твоїх і до народу Твого. Ми дякуємо Тобі за Твої обітниці, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день в цій країні, Господі, де по милості Твоїй Ти допоміг нам до цього часу і до цього місця. Ми дякуємо Тобі за хліб щоденний. Ми дякуємо Тобі за хліб небесний, Господі. І ми стоїмо перед лицем Твоїм, молимо Твоєї присутності і Твого благословіння на це служіння. Подавай нам з престола благодаті Твоєї. Ти, можливо, бачиш і зранені серця, і стужені, і змучені, Господі. Але перемога є в Тобі. Ти переміг світ, Ісус. Ми молимо Тебе і просимо, збережи і сохрани нас для царства Твого святого. Ми чекаємо, Господі, Твого приходу. Ми служимо Тобі, славимо Тебе і служіння передаємо в Твої святі руки. Будь возвеличений і прославлений, Бог, Отець, Син, Дух Святий, повіки вічне. Амінь. Брати та сестри, давайте всі разом заспіваємо пісню «Тобі хочу я співати». Алілуя. Тобі хочу я співати, алілуя, тобі, Господь, я тобою живу, заради спасіння тебе прославляю, і алілуя співаю. Вічний мій Бог,
страждав, з Христом поділяю. І алілуя співаю. Жашу страждав, з Христом поділяю. І алілуя співаю. Слава Богу, сидіть, будь ласка. Брати та сестри, ми хочемо з групою заспівати пісню «Бачу Бога кожен день». Відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубі, перевесні золоті, як промінь сонця, всюди ти, несвічений Бог Творець, несвічений Бог Отець, а не змінний у любові. Субтитрувальниця Оля Шор.
Слава нашому Господу, брати і сестри! Сьогодні у нас гарний день, свято подяки. І ми зібрані на це місце, щоб дякувати нашому Господу. Я думаю, кожен з нас має слова подяки, має слова вдячності для нашого Господа. Він дійсності достоїн того. Один чоловік сказав, що цей світ фактично поділений якби на дві категорії. І центром розділу фактично стоїть особа Ісуса Христа, чи Бог. Є ті, які приймають Бога, є друга половина, котра відкидає Його. Це є розділ, який проходить на планеті Земля. Але є щось одне, яке, ну, до певної міри є спільне, як в одних, так в других. І це є вдячність. Просто одні знають, кому дякувати, а другі, ну, вчать, щоб дякувати. Кому тільки не знають. Колись я вже наводив цей приклад, коли до Марка Твена, як він був в апогеї своєї слави, почали друкуватися його твори, і статисти, чи ті, хто люблять підводити, чи шукати всяку інформацію, вирахували, що гонорари, які Марк Твен получав за свої твори, порахували кількість слів, які там є, і десь в середньому вийшло їм $100 за слово. Це немаленькі гроші, особливо там ті часи. І ось один з журналістів, послухавши цю статистику, підійшов один раз до цього видатного письменника і каже: ваші слова такі дорогі, одне слово $100, каже, я дам вам $100, скажіть мені одне ваше слово. Він посміхнувся, взяв тих $100 і сказав: дякую. В дійсності це слово коштує більше навіть, як $100. Ви знаєте, не кожна мова має слово «дякую». Готуючись до проповіді, я знайшов історію життя одного місіонера, який служив в Індії. Він був лікарем. І не просто проповідував Ісуса Христа, але ще й допомагав тим, чи міг. У ерії, де він працював, панувала надзвичайна хвороба, де люди, які родилися, народжувалися здоровими, по декількому часу почали втрачати зір. І це було фактично поголовно для всіх. По невідомих причинах ніхто не міг цього пояснити. І ось, бувши лікарем, цей чоловік, я вірю по відкритті Господньому, Бог вказав йому причину, що треба зробити, як треба зробити. І він почав лікувати тих людей, і вони перестали втрачати зір. І ось, коли до нього підійшов один чоловік, ну не один, їх було багато, після лікування він казав йому таку фразу: «Я назву твоє ім'я». У діалекті цієї мови не було слова «дякую». Замість того вони вживали вираз «Я назву твоє ім'я». Ви знаєте, як важливо в подяці в дійсності пам'ятати, кому ми дякуємо. Називати ім'я того, хто заслуговує нашу вдячність. Бо нам є за що дякувати. І ми знаємо, кому дякувати. Ми благословені Богом, брати і сестри. У цьому світі не так, як я вже казав, цей світ розділений. І це розділення проходить не просто десь там, в країнах ісламу, але і тут, в країні, де ми з вами живемо, чи у християнських країнах. Мені боляче говорити про це, але, наприклад, навіть сьогодення, за певний період часу, що я сам проживаю в цій країні, і більшість з вас, можливо, є ті, які більше, неможливо, а точно є ті, хто більше за мене і менше за мене, але за цей перелік часу ми могли чи можемо зробити висновок, що святкування зараз проводяться не так, як, скажімо, 10 років тому. Це саме святкування Дня подяки. Ми знаємо, що в цей день
Сполучених Штатах фактично навіть всі магазини закриті. Вихідний день, день подяки. Все відкладається на потусторонній, на другорядний план. В основі день подяки, день вдячності для Бога. А якщо ми глянемо, скажімо, на історію розвитку бізнесу в Сполучених Штатах, ще минулого року, коли, знаємо, за Днем подяки слідкує так звана п'ятниця, п'ятниця слідкує не так звана, п'ятниця слідкує, а слідкує так звана чорна п'ятниця. Чого тільки чорно, відповідно, я думаю, ми розуміємо, чому чорна. Колись вона починалася в п'ятницю, вранці, пізніше п'ятницю вночі, минулого року в п'ятницю опівночі, цього року ця п'ятниця починається в четвер о 8 годині вечора. Ми бачимо, що це проходить перед нашими очима. Я не говорю вам чогось неймовірного. Це є те, що є. Що свято подяки чи вдячність людей забувається, кому потрібно дякувати. Ще дякують, але вже не пам'ятають кому. Тому в дійсності добре пам'ятати, як ці люди в Індії, які не знали слова «дякую», але вони знали, кому дякувати. Я назву твоє ім'я. Ви знаєте, дійсні діти Божі, вони дякують Господу, вони дякують кожний день, вони дякують кожну хвилину, а особливо такі дні, коли народ Божий разом, погодившись, приходить перед лице Господнє для того, щоб подякувати, як вже сьогодні було зачитано, за всю цю дорогу, котрою вів нас Господь до сьогоднішнього дня, згадати всі благословіння. Ви знаєте, і перед нашою молитвою я бажаю зачитати Слово Господнє, яке записане у Псалмі 99 чи 100. Вдячний Псалом. «Уся земле покликайте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його підійдіть із співом. Знайте, що Господь, Бог Він нас учинив, і Його ми». Його ми народ та отара його пасовиська. Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його із роду в рід. Слава нашому Господу! В дійсності нам є за що дякувати. І псалмист, який писав цей псалом, Давид, йому було за що дякувати. Я думаю, кожен зі мною погодиться, якщо поглянути, скажімо, на життя Давида, можна відмітити певні обставини в його житті. Правда? І ми скажемо, йому було за що дякувати. Подумайте, помазаний на царство, ще бувши юнаком. Хіба це не благословіння? Він переміг Голіафа. Хіба йому не було за що дякувати? Він отримував перемоги не в одному бої, не з одними ворогами. Ставши на престол, він царює в Ізраїлі. Він вертає ковчег завіту, святиню. Він вертає Божу присутність у Ізраїль. Йому відкривається, він отримує ідею побудови храму і починає підготовку для того, щоб його син звершив цю споруду. Прекрасне життя. Є за що дякувати, чи не так? Але у цьому житті Давида були ж і інші обставини. Він був проігнорований власними братами, та не тільки братами, але і батько про нього забув. Він був переслідуваний батьком своєї дружини і царем. Він був розлучений і своїм єдиним другом, котрому він довіряв усе. Він вимушений був скитатися серед чужинців, серед ворогів свого народу. Він був зраджений друзями і навіть власним сином, якого він так любив. Це також обставини життя Давида. Дивлячись очима людей, чи є за що дякувати за такі обставини? Коли, перебуваючи в таких обставинах, сам Давид пише 13-й псалом, «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Доки будеш ховати від мене обличчя своє? Доки складати в душі свої я буду болі?
а у серці своїм щодня смуток, доки мій ворог буде підноситись над мене. Зглянься, озвися до мене, Господи Боже мій. Не буду читати весь псалом за нехваткою часу, хоча, звичайно, закінчення псалма, він каже, а я надію на милість твою покладаю, моє серце радіє спасінням твоїм, я буду співати Господові, бо він добродійство для мене вчинив. Для людей цього світу нема ніякого сенсу. Він добродійство для мене вчинив, каже Давид. Коли перед тим перераховує всі доки. Для нас, коли ми читаємо це слово, можливо, нам недостатньо зрозуміло. Він каже доки. Він каже 4 рази. В українській мові, як і в російській, в багатьох інших, ми маємо закінчення слів, які показують степінь важливості слова. Ми говоримо важко, ми говоримо важче, ми говоримо найважче, правда? В тій мові такого не було. В тій мові, якщо ти хотів сказати найважче, ти 3 рази повторював важко, важко, важко. Давид у своєму псалмі пише 4 рази доки, понад усе. І в той же час він каже, я дякую тобі, Господи, коли я надію свою покладаю на тебе. Я ще, можливо, в тих обставинах, але я дивлюся понад обставини. Я дякую тобі, Господь, бо ти проводиш мене, ти даруєш мені благословіння. Давид вмів дивитися понад обставини, в котрих він знаходився. І коли ми дивимося на цей 100-й псалом, Давид говорить, як нам потрібно дякувати Богу, як нам потрібно славити Бога, як нам потрібно підходити для Господа. Ви знаєте, діти Божі, відроджені від води і духа, вони завжди бажають славити Господа. І вони роблять це. Свідомо, підсвідомо, воно є в нашому серці. І в нас є бажання славити і поклонятися Господу. Але ви знаєте, поклоніння Богу, як правило, завжди викликає спів у нашій душі, у нашому серці. І в нас є бажання співати. Це як правило. Але не завжди, коли ми співаємо, ми викликаємо чи виявляємо поклоніння Богові. Ви знаєте, Божа, коли приходить Божа присутність, приходить і спів. Але не завжди, коли людина співає, приходить Господь. Давид говорить, служіть Богу і співом, і радістю. Але на подвір'я Божі приходьте з подякою, хвалою і славою. Але на подвір'я Божі приходьте з подякою, хвалою і славою. Подяка, хвала і слава виходить не просто із уст. Це є то, що виходить із нашого серця. Із наших уст може виходити спів, може виходити слова. Ми навчилися порою, чи люди є навчені говорити правильні слова у правильному місці. Але коли ми говоримо від серця, і Христос сказав, із переповненого серця, виходять уста. Оце є дійсна пісня, оце є дійсна хвала, коли вона виходить від серця, коли вона виходить як подяка, як хвала, як слава, це є не що інше, як поклоніння перед Богом. То, що в англійській мові ми багато чуємо слово worship, поклонятися, величати Господа, віддавати йому подяку, хвалу і славу. Знаєте, дійсне поклоніння перед Господом, на нього не впливають обставини. Ми читали про Давида, на нього не впливали обставини. Його серце було переповнене хвалою і подякою Господу. Він поклонявся перед ним. Я хотів би для нашої уваги перед молитвою звернути на 2 місця, як певні життєві обставини, вони впливають на наше чи на поклоніння певних людей перед лицем Господнім. 2 місця, коротенько, я зачитаю. Перше із Старого Заповіту, де ми вперше знаходимо фактично слово поклоніння в англійському перекладі worship, чи
як поклоніння, як служіння перед Богом. Це книга Буття, 22 розділ, із першого тексту і нижче. І сталося після тих випадків, що Бог випробовував Авраама, і він сказав до нього: «Аврааме», а той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, і піди собі до краю Моріа, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». І став Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв з собою двох слуг та Ісака, сина свого, і цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої, та й побачив це місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я і хлопець підемо туди і поклонимося. We will worship. І повернемося назад». Дорогі брати і сестри, я знаю, що ця подія вам відома, але хотів би коротенько разом з вами трошки проаналізувати. Ви розумієте, Авраам пішов поклонятися Богу. Ми бачимо це із тексту, тільки що зачитаного. Авраам, він ходив по цій землі із надією на Бога. Він очікував обіцянки Господньої. Господь проводив його. Він чекав обіцяного насліддя і навіть намагався допомогти Богу. Ми знаємо це, правда? Я не буду зараз про це говорити. І ось у нього вже два сина. Один син обіцянки, один син його. Як ви думаєте, яке відношення Авраама було до дітей? До Ізмаїла і до Ісака? Однакове чи ні? Знаєте, я думаю, що відношення в загальному, мабуть, що було однакове. Але любов була більша таки до Ісака. Ми знаємо, ми з вами батьки, правда? Ми кажемо, ми любимо всіх однаково, і в дійсності так. Але ну, і ми знаємо, є не написано, що улюблений син, правда? Ми знаємо таке. В Авраама Ісак був улюбленим сином. І ось до нього говорить Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Моріа, і принеси його там цілопалення». Ви знаєте, Бог назвав тут ім'я Ісака. Це важливе. Араби по сьогоднішній день рахують, що імені там не названо. Вони рахують, там написано: «Візьми свого, першого, одинака». Вони рахують Ізмаїла. Але Слово Господнє конкретно каже, кого. Уявіть собі цю розмову, цей діалог, який відбувся між Авраамом і Богом. Бог каже: «Авраам, принеси мені сина цілопалення». Сина? Якого сина? У мене їх два. Свого сина, Авраам. Вони обидва мої. Авраам, одинака твого. Ну вони ж своїх мамів. Обоє одинаки. Того, якого ти любиш, Авраам. Ну, я обох люблю. Ісаака візьми, Авраам. Всі доводи його були складені. Авраам покоряється Богу, бере з собою улюбленого сина і, шукаючи гору, піднімається туди поклонитися. Як це можливо? Які обставини? Але Авраам дивиться понад обставини. Авраама не цікавлять обставини. Так, в своєму житті йому хотілося, він намагався щось, тому Господь конкретно говорить. Але він, розуміючи Бога, і в посланні до євреїв ми читаємо, що ним рухало. Ним рухала віра. Він каже: ми підемо, поклонимося, ми прославимо Бога і повернемося разом назад. Авраам не дивився на обставини. Авраам дивився на Бога.
Сьогодні в цьому світі навчать дивитися на обставини. Сьогодні на цьому світі вчать приймати рішення, дивлячись на довколишні обставини. Сьогодні навчать робити різні рухи, базуючись на тих чи інших обставинах, які довкола нас. Але дійсне поклоніння, воно не залежить від оточуючих нас умов. Дійсне поклоніння залежить від нашого бажання подякувати, прославити і восхвалити нашого Господа. Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи траплялося в вашому житті, щоб коли-небудь, коли ви робите добро, а вам відповідають, ну, просто не дякують? Або буває і відплачують злом. Коли комусь ви вийшли на зустріч, коли комусь ви допомогли, пожертвували, можливо, своїм часом чи фінансами, а відповідь мовчанка. Більше того, ніби ти був зобов'язаний так поступити, а потім ще свою адресу почуєш таке, і про себе знаєш таке, чого і сам не знав. Не знаю, як у вас, але в Ісуса так було. Не буду читати, час біжить. Подія, яка записана лікарем, євангелистом Лукою, де описується 10 прокажених, які вони жили у долині між Галилеєю і Самарією. Серед тих 10 були і юдеї, і самаряни. Ми знаємо і Слова Божого, юдеї з самарянами не спілкуються. В них нема нічого спільного. Але у біді, у хворобі, у горі, у грісі він рівняє все. І вони там були разом. В них були нелегкі обставини. Можна багато говорити про цю хворобу. Вони були відігнані від одного суспільства і від другого суспільства. І в цих обставинах вони гукають до Ісуса. Спаси, поможи. І Ісус почув їх і дає відповідь. Ось, проходить трошки часу і приходить дякувати. 5? Ні. 1. Ви знаєте, коли бувають надзвичайні обставини, ми волаємо до Бога. Ми шукаємо Господа. Але коли міняються обставини, міняється і відношення. Із тих 10 лише один прийшов, щоб поклонитись. Незалежно, щоб помінялися обставини, але серце цього чоловіка не помінялося. Для нього обставини не мали значення. Більше того, коли ми читаємо цю історію, задумайтесь, він вертається відразу. На ньому ще й одяг не той. Можна собі уявити, в яких лахміттях ці люди жили, в чому вони ходили. Він не помився. Він не привів себе в порядок. І від цього одягу, можливо, і запах, а неможливо, а точно запах був не на найкращий. І він все одно приходить через натовп до Ісуса і падає йому в ноги. Його не цікавили обставини, які довкола нього. Його не цікавили обставини, що інші люди скажуть. Його серце було переповнене подякою, хвалою і славосліллям для Господа. Алілуя нашому Ісусу! Дорогі мої, як важливо, щоб наше серце було завжди переповнене подякою, хвалою і славою для Господа. Чому? Тому що за цим приходять ще більші благословіння. Цей чоловік, який не був з юдейського народу, з яким юдеї не спілкувалися, Ісус не просто дав йому ісцілення, але й прийшло ще більше благословіння. Він каже, віра твоя спасла тебе. Цей чоловік отримав спасіння. Слава нашому Господу! Дорогі мої, коли ми приходимо з відкритим серцем, переповненим подяки і благословіння для нашого Господа, нас будуть покривати ще більші благословіння, особливі благословіння від нашого Господа. Інші не будуть цього розуміти. Можливо, будуть дивуватися. Хтось, можливо, не буде любити, хтось, можливо, буде перечити. Але правдиві поклонники в дусі і в істині будуть переживати благословіння Господні. Це благословіння пережив не лише там той самарянин.
Це благословіння переживаємо ми з вами. Це благословіння переживали апостоли. Ноги, руки в колодах. А вони славлять Бога. І вони пережили ще більше благословіння, правда? Господь явив свою милість. У тілі хвороба. Як можна поклонятися Богу? Але апостол не дивиться на обставини. Він поклоняється Господу. І до церкви в Єфесі він пише у першому розділі 15-17 текст. Тому я, почувши про віру вашу Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх, за вас гадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості та відкриття. Дух премудрості і відкриття, як він нам необхідний. І апостол молиться, що вам, церква, було дано духа премудрості і відкриття. Для чого? Щоб нам було відкриті обставини довкола нас? Ні. Для пізнання Його. Для пізнання кого? Бога, який дає. Дорогі мої, коли дух відкриття і пізнання буде в нас для пізнання Бога, ми будемо збагачуватися ним. Господнє благословіння буде ще в більшій мірі наповняти нас. Апостол Павло про себе пише до Филип'ян у 3 розділі 10 текстом. Ви знаєте це місце, не буду читати, цитувати. Він порахував все за сміття. Для чого? Для того, щоб надбати Христа і пізнати Його. Пізнавати Його більше, пізнавати Його глибше. Тому що там, де істинне поклоніння для Господа, там воно заключається не в силі голосових зв'язок, чи кількості мікрофонів, чи кількості музичних інструментів, але у нашому серці, яке пізнає Бога і відкривається Йому в подяці, хвалі і славослів'ї. Ви знаєте, перед нашою молитвою ще один такий приклад невеличкий. Був такий чоловік в Сполучених Штатах, дуже багато послужив для Господа. Багато хто, молодь, як я назву це ім'я, вони його, мабуть, що знають, Генрі, Меттью Генрі. Він написав багато коментарів про славу, про Слово Боже. Цілі томи, дуже багато. І ось в його житті трапився такий випадок, коли його пограбували. Він просто йшов по вулиці, його пограбували. І він після того написав, що в цих обставинах, в які він попав, по крайній мірі, він знайшов 4 причини, чому дякувати Богу. Каже, перше, я дякую Богу, тому що мене раніше ніколи не грабували. Друге, мене забрали гаманець, але не забрали життя. Третє, мене забрали все, що було зі мною, але не забрали всього, що я маю. І четверте, я дякую Богу, що мене пограбували, а не я був тим, хто грабує. Дорогі мої, у всяких обставинах нашого життя, коли серце переповнене хвалою для Бога, ми знайдемо причину, чому дякувати Богу. Навіть на самих найгірших обставинах нашого життя. Коли 400 років тому назад сюди прийшли перші переселенці, вони не дякували тому, що до них прийшли індійці і принесли їм 4 індика, а вони дякували за благословіння Божі, які вони пережили на цій новій для них землі. І це не було легке пережиття. Більше їх половина загинула, не витримавши суворої зими, яка була того часу. Але вони дякували Богу в тих обставинах. 60-80 років тому назад більшість з вас старші знають ті часи. Вони не дякували Богу, перебуваючи там на Соловках, на Сухобезводній, бо посилка прийшла. О, ні! Вони дякували Богу, бо Господь проводив їх серед тих обставинах, в яких вони знаходилися. У країнах ісламу сьогодні християни не дякують Богу, тому що за них там хтось щось їм зробив, чи дозволили якусь акцію. Вони дякують Богу, бо Господь проводить їх серед життєвих обставин. Так само сьогодні нам є за що дякувати Богу. Особливо в тій країні, де Господь так рясно нас благословив, де ми маємо все необхідне для життя і служіння Господу. Нам є за що дякувати. Нам є дякувати за наших дітей, за онуків, за хліб, за те, що маємо до хліба, за те, що маємо свободу збиратися в домі Господньому, що маємо свободу говорити про ім'я Господнє, що можемо разом преклоняти коліна, що перебуваємо в славі Господній, що Господь нас не залишає. Нам є за що дякувати нашому Господу. Алілуя Йому! Давайте зараз разом
ставши на наші ноги, ми подякуємо нашого Господа, ми прославимо Його, ми возвеличимо Його, хай буде ім'я Його благословенне, молимось. Алілуя тобі, Господь! Алілуя тобі, Ісус! Слава тобі, Господи! Хвала тобі і подяка, Отець Небесний, ми перед тобою, Господи, стоїмо в цей час, в нашій молитві, Боже, коли ми місцевою церквою, Боже, погодилися в цей день, Боже, скласти тобі подяку, слава тобі, Господь. Ми безмірно вдячні тобі, Отче Небесний, за всі милості твої, котрі ти являєш для нас кожний день нашого життя. Алілуя тобі, хвала тобі і поклоніння, Господи, коли, Боже, ми бували в самих низинах, Господь, ти був із нами, слава тобі, Господь! Ти вивів нас звідти, Господи, і ми дякуємо тобі, Господь! Ти провадиш нас кожний день, Господь, кожну хвилину нашого життя. Ми нічого не зробили, Господь, для цього, але милість твоя велика явлена сонячний день для нас. Алілуя тобі! Алілуя тобі! Хвала тобі і поклоніння, Отець Небесний! Я дякую тобі! За Сина Твого, за нашого Спасителя Ісуса Христа, Господи Боже, за кров Твою святу і пречисту, котру Ти пролив, Боже, за мене. Алілуя Тобі, Господь, що це обілення, очищення, оправдання від гріхів наших. Слава Тобі, Господи, о Спасителю, і всі ці, Господь, дочасні благословіння, які ми переживаємо тут, вони від Тебе, Господь. Ми усвідомлюємо це глибоко, Боже, і наші серця переповнені, Господи, хвалою, поклонінням, подякою для Тебе. О, Господь, ми прославляємо Тебе, ми величаємо Тебе. Ти достоїн всієї слави, хвали і поклоніння, як наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми залишимося стояти на ногах, і нехай під час співу хорового співу цього псалму наші серця наповняються цією хвалою, вдячністю. Нехай цей дух, дух прославлення і вдячності нашому Богу сьогодні охопить кожне серце. Ми дійсно маємо за що дякувати. Ми повинні постійно наповнитись хвалою для того, хто все зробив для нас. Я буду тебе величати, о Боже мій, царю, і вихвалятиму ім'я твоє по вік віку. Thank you.
Зараз наші діти мають свою коротеньку програму. Хай Бог благословить. Диво життя. Яке це диво? Я існую. Тобі придумав мене хтось. Я маю долю тут зі мною, з Ісусом вічно в небесах. Угору піднімаю очі, мене манить бездонна синь. Яскраві килим, ясне сонце, безкрає небо голубінь. Пливуть білесенькі хмаринки, мов кораблів ясні вітрилки, і хтось уклав у них цю силу дощ посилати навкруги. Дивлюсь довкола, ось місточок, черельце чисте і лісочок, травичка росина, гриби, достиглі золоті хліби, вологі вранішній вітрець і сонця перший промінець. На дереві весело пташка, і у траві мала комашка. І хто створив оце все диво? Хто мудрість тут явив свою? Чию красу я бачу всюди? Чию любов щодня я п'ю? А я сама, хіба не диво? Росту, хожу, живу щасливо. Я чую, бачу, я люблю. Псалом улюблений співаю. Пославити того бажаю, хто душу береже мою. Це ти, все ти, мій очі любий, завжди за все тобі подяку шепчуть губи. За добру, рідну і ласкаву, мою найкращу в світі маму. І за людей, що діляться любові щиро, за землю, де я живу щасливо. За їжу на столі моїм смачненьку, за мирний сон у ліжечку м'ягеньки, і за твою любов найбільшу в світі, що посилаєш ти мені з небес щомиті. Амінь. Thank you.
сидіти на ці гарні квіти, червоні, білосніжні, різнобарні, ніжні. Хто їх так розмалював? Фарби де такі узяв? Аромат цей звідки взяли всі квітки? Є у квіточок творець, це небесний наш творець. Ну, а в мене є для вас не кокос, не ананас, а кавун кругленький, солодкий та смачненький. Хто його розмалював, фарби де такі узяв? Смак солодкий звідки, знаєте ви, дітки? Є у кавуна творець, це небесний наш отець. Подивіться отуди, бачите різні яблуди, яблучка та грушки, морка та петрушка, помідори, огірки, дині, сливи, кабачки. Як за це нам, діти, Бога не хвалити? Любить наш творець, милосердний наш отець. Амінь. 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 Алілуя, хваліте Господа з небес, хваліте Його височі. Хваліть Його, всі Його ангели, хваліть Його, усі війська Його. Хваліте Його, хваліте Його, сонце і місяць, хваліте Його, усі зорі ясні. Хваліте Його, небеса із небес, та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створились вони. Чудово постворив, чудово постворив, все життя мені наділив.
Ангели до небес, зайця чи лише йому. Він створив неси поля. Славте, Бога, славте! Брана квітами земля. Славте, Бога, славте! Все чудово Бог створив. Все життя він наділив. Радісно співайте Богу Творцю. Спів хвали до небес, хай звучить лише йому. Чудово Бог створив, все життя він наділив, радісно співайте Богу Творцю. Співали до небес, хай звучить лише йому, лише йому. Дякую тобі, мій Бог.
Слава. Складати подяку, як пісню складати, і рветься душа, але слів не знайти, щоб все полічити і все пригадати, що Бог дарував нам і скільки простив. Як ранок зоріє, як вечір настане, чи в радості, а чи в полоні тривог, в своїх молитвах ми подяку складаємо тому, хто так щедро за нас заплатив. Я дякую, Боже, за дивну природу, лілею у лузі, у небі пташки, у лісі струмок, що дає прохолоду, усе це існує тобі завдяки. Зимою за сніг і за квіти весною, за літнє тепло, за врожай восени. Я дякую, Боже, якою красою ти все, що оточує нас, наділив. Та понад усе я подяку приношу за церкву мою, за чудову сім'ю, яку ти своєю міцною рукою вже 20 років на землі цій бережеш. Я дякую, Боже, тобі за спасіння, за жертву безвинну, за чистою кров, за милість твою і за благословіння. Я дякую, Боже, тобі знов і знов. Подяку й хвалу тобі хочу віддати, небесного славити хочу Творця, складати подяку, як пісню складати, що має початок та не має кінця. Амінь. У нас є сьогодні гість з України. Знаєте такого брата Василя Грималюка з Івано-Франківська? Джерело. Джерело сьогодні з нами. Частина джерела. Я думаю, воно добре буде ключом бити сьогодні через його спів. Хай Бог благословить, брат Василь. Чого ж ти один? Так буває. Степан лишився на тому березі, а я приїхав сюди, до вас. І дякую Богу за те, що Бог дає таку можливість бути сьогодні у вас зібрані і прославити Його святе ім'я. Бо тільки Він один достойний, і подякувати Йому за всі милості, які Він являє до нас. Як би добре, щоб у нас в Україні також було таке на державному рівні свято, день подяки Богові за те, що Він робить. За хліб, за воду, за повітря, за все. Як би я молив Бога, щоб так і у нас сталося. Я за тебе молюсь, Прикарпатський мій краю, бо джерела гірські мені силу дають, і нехай понесуть цю молитву до Бога, Україну як пісню. Всім серцем люблю. Прикарпатський мій край, моя рідна колиско, в яблуневих садах білі хати стоять, солов'ї і зозулі співають так близько, сині гори Карпати в смерічках димлять. Я за тебе молюсь, Прикарпатський мій краю, бо джерела гірські мені силу дають. І нехай понесу цю молитву до Бога, Україну як пісню всім серцем люблю. Рідна земля Гуцульська, моя полонянко, я щасливий, що там народився і живу. У тобі я ходжу, золота вишиванко, і до Бога складаю молитву свою. Я за тебе молюсь, Прикарпатський мій краю, бо джерела гірські мені силу дають. І нехай понесу цю молитву до Бога,
Україну як пісню всім серцем люблю. Джерела гірські мені силу дають, і нехай понесу цю молитву до Бога, Україну як пісню всім серцем люблю. Слава Богу! І наступний псалом, який я хочу заспівати, душа моя, не журися, ніч мене настане день, в царстві Господа Ісуса заспіваємо знов пісень. Як би не було нам добре на цій землі, але туди, де нас веде Господь, набагато краще. Так Він говорить, так Його Слово говорить. І тому, брати і сестри, співайте разом зі мною, душе моя, не журися, все пройде на цій землі, але нас чекають з вами небеса. Господу нашому слава, амінь. Прожив немало на землі, усе як сині було і не стало. Літа мої як журавлі кудись летять і не вертають. А далі що, куди іти? Лягли на очі тихі тіні, кому журбу свою нести? Гарячий скронь, холодний іній. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. Все перегіркло на поли, усе, що мав, що не збулося, все відійшло, як час уплин. Журба лишилася і осінь, ген вдалені сніги горять, і підступав все ближче відчай, але ж горить, горить зоря, вона мене до Бога кличе. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. Слава Богу!
Брати і сестри, ви любите святкове служіння? Молодь так. Я думаю, всі ми любимо. Більше учасників, програма, більше співу. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Я не буду говорити сьогодні проповіді. Просто поділюся кількома думками. І читаю із 19 розділу книги Левит два вірша, 9 і 10 вірш. Книга Левит 19, 9, 10. А коли ти будеш жати жниво своєї землі, не докінчуй жати до краю свого поля, а попадалих колосків твого жнива не будеш збирати, а виноградника свого не вибереш до решти, а попадалих ягід виноградника свого не будеш збирати. Для обого та для приходька позостав їх я, Господь, Бог ваш. Я думаю, ви зрозуміли, що моє слово, надіюсь, коротке слово, буде перед нашим фінансовим, матеріальним служінням. Є церкви, в яких перед збором фінансів говорять цілі проповіді по півгодини. І з цього, знаєте, зробили навіть доктрину, яка заключається в стократному приумноженні дарів тих жертводавців, хто їх приносить. І є немало євангелистів, які так вміють вибивати гроші, вміють вивертати кишені із прихожан психологічним тиском, своїми якимись завіряннями, влаштовуючи показові аукціони. Але є і інша крайність, де просто бояться щось сказати про фінанси, про фінансове служіння в церкві, тому що знають, що завжди є люди, яких роздратовує це. І коли вони чують про те, що потрібно щедро жертвувати, їхні лиця стають перекошеними. Але знаєте, звичайно, що питання грошей – це є пікантне питання, і є люди, які роблять щось, які готові помолитися, готові, може, допомогти, але коли йде питання про гроші, вони кажуть так: ти мені про гроші не говори, в мою кишеню не заглядай. Але Біблія дуже багато говорить про гроші і про служіння фінансами, і ставиться служіння на високий рівень, на той же самий рівень, що і духовне служіння. І в старозавітньому Ізраїлі, віруючи, вони приносили для Бога кращу частину першого урожаю, віддавали кращу худобу і природно також віддавали певну частину зароблених грошей, тобто десятину. Ці кошти йшли на обслуговування храму, коли йшла будова, на будівництво храму, на утримання священників, на допомогу бідним і вдовам. І це було нормально приносити гроші в храм. Це був вияв подяки Господу за його допомогу, за всі його благословіння. І новозавітня Євангельська церква, в тій церкві з самого початку її заснування люди дуже щедро жертвували. Коли ми читаємо Дії святих апостолів, ми знаходимо, що перші християни приносили, продавали свої маєтки, вони приносили кошти до ніг апостолів, віддавали все на діло Боже. І в сучасній церкві, християнській церкві, де є поставлено справа Божа на доброму організаційному рівні, духовному рівні, де є вчення, де людей вчать відносно пожертвування, то ця справа фінансового служіння, вона йде по трьох направленнях. Перше – це є десятина для церкви, друга – місійна допомога, підтримка місійного служіння, і третє – милостиня. Милостиня для бідних, для вдів, для нужденних людей. І милостиня не повинна бути, ви знаєте,
чимсь таким відчепним, чимсь таким зарозумілим. Вона повинна бути щедрою, вона повинна бути від усього серця. Це є нормально, жертвувати, давати пожертву. Якщо церква не буде робити милостині, то хто, скажіть, тоді буде це робити? Подумайте тільки, брати і сестри, про те, як Господь благословляв нас. Чи по заслугам якихось ми все маємо, те, що ми мали в прожитому році. Бог давав нам все необхідно. Ми вже чули сьогодні, і здоров'я давав, і хліб, і до хліба. Ми, не дивлячись на те, що наче той криза продовжується, але слава Богу, Бог нас не залишає, не оставляє, дає все необхідне. Ми забезпечені, ми гарно одіті, ми ситі, ми благословені, ми ще маємо роботи, все маємо. Не всі, правда, одинаково. Але, брати і сестри, Слово Боже нас заохочує. Воно нас закликає до того, щоб ми були вдячними Богу практично. Це добре дякувати словами, це добре дякувати через спів, через молитву, але ще є інший образ подяки, інший шлях подяки. Це коли ми з почуття вдячності ділимося тим добром, який Бог нам дає для інших людей. Ми читали з вами, Господь повелів своєму народу для Ізраїля, для того, щоб вони пам'ятали завжди свято жнив і свято збирання врожаю. І разом з тим повелів, щоб вони не дожинали до кінця поля, щоб вони не збирали колосків, які падають, ягід з виноградника, щоб вони там пам'ятали, залишали. Впала відка винограду, залишай її, залишай для того, хто є приходень в цій землі, хто є, може, нужденний, хто є бідний. Бог так вчив свій народ. Це і до нас, брати і сестри, це і до нас, щоб ми пам'ятали. Я хотів би, дорогі мої, щоб цей зараз наш збір, наша жертва, вона була від усього серця, для тих людей, які в гіршому положенні, ніж ми. Ми сьогодні чули в дійсності, які ситуації бувають в житті. Ви знаєте, разом з тим, хоч ми живемо в такій забезпеченій країні, але і тут навіть серед нас є люди, які потрапили в скруту, які потрапили в нужду. Ми їх знаємо, є такі, яким важко навіть, вони не знають, чи зможуть вони оплатити апартмент, за апартмент на слідуючий місяць. Тих нужд так багато є в Україні, я їх зустрічав, і до нас звертаються з протягнутими руками. Тому ми вас завіряємо, ми хочемо, щоб оцей збір, оця наша жертва, яка буде зараз, через кілька хвилин, вона була присвячена, вона була передана для самих нужденних людей, які є тут, які є в Україні, в інших місцях. Ми вивчаємо цю ситуацію і будемо ще вивчати. Тому хай Господь кожного розположить, щоб це була жертва вдячності йому. Господь не потребує, йому не потрібно наших грошей, йому не потрібно наших коштів. Пожертвування потрібно для нас, щоб нас навчити співчуття, щоб нас навчити жертвувати, щоб нас навчити, щоб ми жили в залежності від Бога. І для того, щоб ми, ця жертва потрібна для людей нужденних. Хай Господь допоможе розположити нас. Давайте, я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Щоб ми подякували ще Господу за те, що Він давав нам фінанси, власне. Ми дякували за все. Але за те, що Він давав нам ті фінанси, які ми можемо ділитися. Ділитися з нужденними, давати на місію, на діло Боже, на церкву, на все, що сьогодні на цій землі, за все, як сказано, відповідає срібло. Давайте відкриємо уста, подякуємо, попросимо благословення для цього служіння, матеріальне служіння. А групу прошу вже виходити під час того для співу, і ми будемо це робити. Помолимося, брати і сестри, відкриємо наше серце і уста. Алілуя. Слава тобі, наш Бог, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Ти нас благословляв, Боже, цілий рік прожити нами. Ми не мали нужди ні в чому. Ти давав нам працю, давав здоров'я для праці. Ти давав, Господь Боже Ісус, Боже, нам кошти для того, щоб ми могли утримати наші сім'ї, для того, щоб ми могли, Господь, бути мати забезпечення для поживи, для харчування, для одягу, для нашого транспорту. Боже, для всього, що ми потребуємо тут для життя на землі. І Твої благословення безмірні були до нас,
Слава тобі, хвала тобі. Ми живемо в достатку. Ми живемо, Господь, благословеними тобою, матеріальному нашому житті. І даєш нам все для нашого життя і побожності. Слава тобі, хвала тобі, Боже. Дай нам пам'ятати тих, хто в нужді. Дай нам пам'ятати тим, кому важко. Тим, хто, Господь Боже, не знає, що чекає його завтра. Їм дай покластися на тебе, а нам дай, Боже, в ті непрості часи для них, допомогти їх, підтримати їх, благословити їх. Тому благослови цю жертву. Благослови, Господь Боже, кожне серце. Нехай будуть відкриті серця і наші гаманці для нужд твого народу, для нужденних людей. Для тих, Господь, які сьогодні, Боже, попали в різну скруту, ми просимо, благослови нас. А ім'я Твоє, хай і в тому буде прославлено, возвеличене, великий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога церква, дозвольте нам від імені нашої молоді привітати вас із цим прекрасним святом, привітати вас і з ним подяки, і хочемо побажати для вас рясних Божих благословінь. Нехай Бог благословить ваші домівки, щоб там завжди був хліб і до хліба. Щоб завжди було все, що потрібно для нас, для нашого життя в побожності. А також хочемо побажати вам, щоб ваша і наша рука, вона ніколи, і наші голоси, і наші серця, вони ніколи не були скупі на подяку. А також ми хочемо подякувати Богу за те, що в наших молодих руках ми можемо служити Господу, за те, що Він відкрився для нас. І ми в молодих руках можемо своє життя віддавати для Нього. Ми хочемо подякувати вам, дорогі батьки, за те, що ви вкладали свою любов, своє серце, що ви ростили нас для того, щоб ми могли жити для Господа. А також хочемо подякувати для вас, дорога церква, за те, що ви несете на руках молитви молодь, за те, що ви переживаєте за нас. Нехай благословить вас рясно Господь. Будемо розсівати Слово Боже рано, і він зорі, сонця і вночі. Будемо чекати овочів, що зродить, з радощами в серці принесем снопи. Радощами в серці принесем стопи, принесем стопи, принесем стопи. З радощами в серці принесем стопи. Чи то пору добру, чи вчасне погоди, навіть часи бурі, спеки чи дощу, ми не занепаємо. Доброї нагоди з радощами в серці принесем стопи, принесем стопи, принесем стопи. З радощами в серці принесем стопи, принесем стопи, принесем стопи. З радощами в серці принесем стопи. Сівати Слово Боже всюди, очі перешкоди, всякі напруги. Скоро час настане, жниво дозріває, з радощами в серці принесем стопи, принесем стопи, принесем стопи. З радощами в серці принесем. Принесем стопи, принесем стопи, з радощами в серці принесем стопи, принесем стопи, принесем стопи, з радощами в серці принесем стопи, принесем стопи, принесем стопи, з радощами в серці. Слава Богу.
О Боже мой, благодарю за то, что дал моим очам ты видеть мир твой вечный храм, и ночи звезды и зарю. Пускай мученья мне грозят, благодарю за этот миг, за то, что сердцем я постиг, о чем мне звезды говорят. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Я Бога жаждал, но не знал, еще не веря, но любя, хотя рассудком отрицал, я сердцем чувствовал тебя. И ты открылся мне, ты мир, ты все, ты небо, ты вода, ты голос бури, ты эфир, ты мысль поэта, ты звезда. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Пока живу, тобой дышу, тебя люблю, тебе молюсь, когда умру, с тобой сольюсь, как звезды с утренней зарей. Хочу, чтоб жизнь моя была тебе без устали хвала, тебя за полночь и зарю, за жизнь и смерть благодарю. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. По знойным местам палестинской земле, где много пленяющих роз, тропинка и нивы росли, шел сеятель вечный Христос. Он взор свой направил безбрежную даль, на море желтеющих нив, и взор его нежный
смутила печаль, слезою глаза застелив. Он шел не спеша, наклоняясь порой, и с грустью на Ниву взирал, и в тайном раздумье нежной рукой он колос созревший сорвал. Подолгу глядя на желтеющий вал, нередко стоял он без слов и слушал, как нежную песню шептал взволнованный хор колосков. О чем же грустишь? Ты великий Христос, и дальше зачем ты идешь? Быть может, желаешь ликующих роз, или в скучном пути устаешь? Но нет, не о розах земных ты грустишь, ты сеятель нив золотых, и колос подбитый в час бурь грозовых любящей рукой ты хранишь. Ты плакал совсем не о розах земных, в пути не о розах скорбел, ты Лазаря к жизни опять воскресил, проказу с несчастных снимал, ты грешницу нежно навеки простил. Не камень, а жизнь ты ей дал. И вот ты, как прежде, сегодня идешь тропинкой по Ниве родной, и слышен твой голос, ты громко зовешь работников к жатве святой. Идите, друзья, к драгоценным трудам моих необъятных полей. Лося так низко склонились к ногам бесчисленной жатвы моей. Вот жатва, созревшая жатва полей, с поникшей главою вяжите снопы. Спасайте, спасайте скорей от будущей бури земли. Аминь. Нива же дозрела и стоит.
Слава Господу, брати і сестри! Сьогоднішній день, і я приєднуюся до теми сьогоднішнього дня. Вітаю всіх вас щиро із святом подяки. Передаю вітання від нашої церкви і дякуємо для вас від нашого братерства. Подяку передаємо за те, що ви є добрі, ви є хороші. Ось і сьогоднішній ранок, день сьогоднішній день ви проводите у Домі Божому для того, щоб дякувати його ім'я. Дякую для ваших пасторів, те ж саме, які служать, підбирають найкращі слова сьогодні, щоб волю Господню звіщати, продовжувати звіщати Слово Боже. Ну, оскільки тема сьогодні, вона вдячності, ось, і, мабуть, то наші будуть десь слова переплітатися з попереднім проповідником, з пастором Олегом, який переді мною говорив. Але, дорогі брати і сестри, в нас немає іншої Євангелії. Коли ми Євангеліє проповідуємо, воно показує на одного автора, на Господа нашого. І через те ми іншого нічого не можемо говорити, як тільки про нього. Бути вдячним. Бути вдячним. Мені подобається історія пілігримів або перших ось цих іммігрантів, які прибули до Америки в 1620 році. І через три роки вони прийняли рішення святкувати ось День подяки. Брати і сестри, як ви думаєте, чи в них все гладко складувалося? Чи в них все було так, знаєте, все просто, успішно, що вони просто під впливом емоцій рішили, ще тільки осталося, давайте ще це попробуємо. Коли ми проглядаємо їхню історію, перший всього корабль Speedwell, на який вони погрузилися на початках, він виявився непридатним, їм потрібно було перегружатися всім на Mayflower і пливсти одним кораблем. Під час подорожі декілька людей померло. Їхня подорож була не дуже легкою. Вітер, ураган настільки супроводжував їх, або було настільки важко, що керуючи кораблем, команда, капітан, матроси збилися з курсу. І вони не попали в Вірджинію, куди вони планували попасти. Вони не попали у теплу Флориду, а попали приблизно на даний час в холодне місце на той рік. Це є штат Масачусетс, і тої зими більше половини людей померло. Зауважте, будь ласка, це були люди, богобійні люди, які прагнули служити для Господа. І от після всіх цих подій, голоду, мору, люди приймають рішення дякувати Господа. Брати і сестри, вдячність це не є вплив емоцій. Вдячність це є прийняття рішення, це є стан серця. І тому в сьогоднішній день хотів би декілька думок поділитися разом з вами місцем писання, прочитати і подивитися, що потрібно для того, щоб бути вдячним. Брати і сестри, я вірю, що ви є вдячні. Але Слово Боже, воно нас побуджує ще бути кращим. Я читаю Євангеліє Святого Луки, 17 розділ, читаю з 11 по 19 вірш. Луки 17, 11 по 19. Написано: «І сталося, коли він, тобто Ісус, ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилися над нами. І побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його
складаючи «дяку йому», а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього, чужинця?» І сказав він йому: «Підведися, йди, віра, твоя віра спасла тебе». Брати і сестри, хотів би разом з вами піти в цю історію, євангельську історію, і подивитися ось ці декілька принципів, 5 принципів вдячності, або що мотивує нас до вдячності Богові. Євангелія – найкращий є зразок, найкращий екземпл для того, як робити. Я пригадую, в дитинстві наш тато, знаєте, придбав, змайстрував циркульну пилу, циркулярку, як кажуть. І одного дня поставив, не пам'ятаю, чи я, чи був з Василем, з моїм старшим братом, різати, знаєте, штахети потрібно було на паркан. Ну і знаєте, він дав нам один екземпл, один зразок, каже, ось такої довжини. Написав, позначився. Ну, каже, знаєте, діти завжди мудріші за батьків. Треба скоріше. Раз, один до другого, знаєте, там порізали, приходить він. Добре робите? Добре. Каже, ви не добре робите. Ну, чому не добре? І коли він знайшов цей екземпл і прирівняв вже за годину чи за декілька годин до того, що вже ми робили, то вже в нас набагато вони були, получилися коротші. Тому що ми втратили ось цей зразок. Брати і сестри, Євангелія є зразок. Все міняється, культура, традиції міняються, Євангеліє – це є зразок. І так підемо у ось цю євангельську історію. Перше, для того, щоб бути вдячним, брати і сестри, треба зрозуміти нашу потребу. Треба признати те, що ми маємо потребу. Зауважте, будь ласка, 10 людей, вони зустріли Ісуса Христа не тому, що вони були на прогулянці, вони були хворі. І ось ці 10 людей, які признали, визнали себе хворими, вони прийшли до воріт міста, їх потреба змушувала шукати поживу. І біля воріт міста вони чекали, чи їхні рідні принесуть для них поживу, чи, можливо, хтось змилосердиться і принесе, поставить на камені поживу, де вони зможуть. Потім людина відходила, і ці люди приходили і споживали. Але ці люди визнали, що вони мають потребу. Писання каже, що вони були прокажені. Проказа характеризувала досить широкий спектр хвороб. Починаючи від плям, білих плям на тілі, закінчуючи тим, що люди втратили кінцівки на своєму тілі. Пальці, рук, ніг і так далі. Брати і сестри, проказа, вона характеризувалася тим, що не тільки фізично люди були хворі, духовно люди не мали права навідувати храм, люди не мали права жити в спільності, ці люди мали жити за містом. І ці люди мали при появі, коли проходять прохожі поруч по дорозі, вони мали вигукувати, щоб випадково до них не доторкнулися: «Нечистий, нечистий». Звичайно, якщо вони мали силу. Але в цей день, писання каже, ці люди прийшли до воріт, до брам села. І в цей час, коли ці люди були там, вони зустріли іншого. Але, брати і сестри, сама хвороба, яка понуджувала їх, вона не тільки закінчувалася ось, або вона не починалася, можливо, на версі. Вона була починалася десь, бактерія була в організмі, і вона тільки вже виходила наверх. Я розумію, що на сьогоднішній день хвороба ця досить, вона має місце тільки буквально у Азії, в Африці, можливо, має місце. Небагато країн ці мають. Але поєднання, бо за часів Ісуса Христа –
коли виявлялася проказа, це було приречення практично на жахливе майбутнє. І писані каже, що ці люди жили, вони якраз були локалізовані, вони не мали спільності, вони не мали можливості навідувати храм, не мали можливості спілкуватися, приносити жертву. І ось представте собі, коли я дивлюся або читав, коли СНІД виявили або знайшли хворобу СНІД, не знали, як боротися з цією хворобою, люди, які були заражені цією хворобою, їх теж саме локалізовували, їх боялися з ними зустрічатися, спілкуватися, тому що не знали, як передається. Брати, сестри, люди хворі на проказу. Бути прокаженим було жахливо, брати, сестри, але коли Ісус ішов на розп'яття, 17 розділ нам оповідає, що Ісус ішов до Єрусалиму. Ісус ішов, можливо, це була вже остання подорож Ісуса до Єрусалиму на розп'яття. Він пройшов поруч прокажених. Ісус пройшов поруч прокажених, які стали чистими. Брати, сестри, це були 10 чоловік, саме, мені здається, самі щасливі люди, що вони стали на дорозі, якою йшов Ісус. Дорогі присутні, як є приємно бути там, де йде Ісус. І в сьогоднішній день ми не випадково є в церкві, ми свідомо йшли туди, де люди збираються в ім'я Господа. І де Він сказав, що коли люди збираються в моє ім'я, я присутній там. Брати, сестри, як є приємно, що ми перебуваємо там, де Його Дух діє. І діє над тими, хто відкритий для цього. І тому, коли ми хочемо бути вдячними, брати, сестри, ми маємо зрозуміти. Ці 10 людей, їх спонукали, вони зрозуміли, вони є хворі. І вони, їхня хвороба має бути, або їхнє питання має бути вирішене. Вони шукали розв'язки свого питання. Якщо ми хочемо бути вдячними, брати, сестри, ми маємо зрозуміти, що ми маємо потреби, які мають бути розв'язані. Звичайно, якщо ми егоїстичні, і ми задовільняємо, що я завжди правий, і в мене завжди все правильно і все добре, брати, сестри, є загроза, що ми ніколи не будемо вдячні нашому Богові. Тому що ми задовільняємося тим, що ми маємо. Книга «Об'явлення», 3 розділ, 20 вірш, Господь звертається до Лаодікійської церкви, каже, ти носиш ім'я, ти вважаєш себе, що ти багатий, збагатів, ні в чому не маєш потреби. Але каже, я стою і стукаю. Зрозумій, що ти маєш потребу мені. Брати, сестри, як важливо признати, я маю потребу. Просто реалістом бути в нашому житті. Ці люди мали хвороби, яку могли бачити інші. Але разом з тим, ця хвороба, коли вони були, знаєте, за містом, це їх спричиняло якраз збиратися разом. Тому що вони служили один для одного, вони допомагали один одному. Але, брати і сестри, перебуваючи якраз разом, це не зупинило їх признати, що справа біля мене такий, можливо, трошки гірше навіть, я ще не зовсім є. Зліва подібний для мене. Але, брати і сестри, ці люди признали, просто себе погодилися з тим, визнали, що вони є хворі. Ісус Христос, коли прийшов на своє служіння, Він оголосив, каже, я прийшов знайти і спасти тих, хто загинув. Чому на сьогоднішній день люди досить важко досягнуть серця людей тих, хто є в гріхі? Тому що вони задовільняються своїм станом. Вони не погоджуються в тому, що є краща доля, є краща участь, є краще життя. Це є життя бути спасенним,
бути прощеним, бути омитим кров'ю Ісуса Христа. 10 людей зрозуміли, погодилися, признали, в них є потреба. Друга умова для того, щоб бути вдячним, треба знати, куди йти із нашою потребою, із нашою нуждою. 13-й вірш написано: «І голос піднесли вони, та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Важко сказати, скільки речей ці люди використали для того, щоб бути здоровим. Брати, сестри, я не знаю, але я вважаю, що вони використовували все. На той час, яка була сама медицина доступна для них, вони скористалися. Вони зв'язки, які мали вони скористалися. І останнє, коли хвороба ця дошкуляла, вони змушені були піти до священника, який оголосив, що хворий, проказа, нечистий. І ці люди останнє змушені були йти за місто. Але в цей день, брати, сестри, вони вибрали шлях. Щоб бути вдячним, брати, сестри, потрібно знати, куди йти із нашою нуждою. 10 людей, які стояли на відстані, як того вимагав закон, вони пробували привернути увагу. І я зауважив, коли я досить, так, знаєте, читав уважно це місце писання, зауважте, будь ласка, написано: «І голос піднесли вони, та й казали». Вони навіть не вигукували, вони не кричали. Вони, можливо, їхні голосові зв'язки були порушені проказою. Вони піднесли голос, як могли. І вони благали. Вони благали Ісуса Христа. Я не знаю, з яких джерел вони взяли, що може Ісус їх очистити. Я не знаю. Можливо, це була просто, знаєте, інформація. Можливо, це було передання. Можливо, це були якісь слухи. Але вони повірили. Можливо, вони чули, що Ісус воскресив Лазаря. Можливо, вони знали, що Він там одержимого звільнив. Але вони повірили слухам. І вони скористалися цією інформацією. Дорогі брати і сестри, я дякую для Господа, що сьогодні ми не слухи передаємо, а ми проповідуємо Євангеліє, яке насичене Духом Божим. Ми передаємо Слово Боже, яке є живе, діяльне і проникає до розділення душі і духа. Брати і сестри, яка це є честь бути проповідником благої вістки в те, що Ісус Христос, Він зціляє, Він спасає, брати і сестри. Люди почули, люди, які хочуть бути вдячними, вони мають правильно приділитися, куди їм іти. Ось ці 10 людей знайшли правильний вихід. Іноді ми зустрічаємо або стикаємося із проблемами, що люди не мають вдячності або нарікають на інших людей тільки по тій причині, що вони неправильно вибрали свій шлях. Хто їм допоможе? Дорогі мої брати і сестри, хочу вам сказати, що ми маємо наших рідних, ми маємо друзів, маємо близьких. Ось іноді ми звертаємося не по потребі, брати і сестри. Бог дав для нас, церкву дав нам, служителів для нас дав. Господь так багато дає для нас. Але не завжди ми, люди, здатні розв'язати всі потреби. Іноді ми нарікаємо на своїх близьких тільки тому, що ми покладаємо надію на них. Свого часу Господь казав до Ізраїля, я прочитаю це місце писання, це буде книга пророка Єремії, 17 розділ, 5 вірш написано: «Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає». Бог дає для нас близьких, рідних помічниками, але всі ми, служителі, ми показуємо на одного, того, хто дає спасіння, брати і сестри. Бог дає для нас лікарів гарних, Бог дає для нас все. Але життя є у того, хто тримає в своїй руці життя.
Хто є життя? Він сказав, я є дорога і правда життя. І через те, коли ми маємо трудність, коли ми маємо потребу, дорогі брати і сестри, Ісус Христос сказав, прийдіть до мене, всі струджені і отягчені, і я вам дам спокій, я заспокою вас. Як є важливо, коли виникає, знаєте, якийсь дискомфорт внутрішній, правильно обрати шлях розв'язання нашої потреби. Правильний шлях, куди йти із нашою потребою. 10 прокажених, вони перейшли до Ісуса. Вони не просили хліба, вони не просили милостиню, вони благали, вони просили Ісуса, щоб Він їх зцілив, щоб Він їх очистив. Вони признали себе прокаженим. Дорогі брати і сестри, ми, як часто ми, знаєте, так загальними, там, де треба каятися, ми кажемо, Боже, ти мене благослови. Ну, непогано, брати і сестри. А що це заключається? Благослови – це таке, знаєте, широке поняття, яке важливо визнати свою потребу, іти до того, хто може розв'язати цю потребу. Третя порада розуміння, що слухняність веде до благословіння. Ці люди зрозуміли, вони просто були слухняні. Слухняність веде до розв'язки потреби, до задоволення нужди, слухняність. Я вважаю, що зі мною погодяться люди або батьки, та й ми всі свого часу були дітьми. Здається, якби ми проявили слухняність, якби діти наші проявили слухняність, скільки б уникли б трудності. Але слухняність мають проявляти всі, брати і сестри, незалежно від віку. Ми маємо бути слухняними всі. Після прохання прокажених Ісус відповів для них, 14 вірш написано, і побачивши їх, Він промовив до них, «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. У Господа був план, який не зовсім відповідав планам прокажених. Вони бажали Ісус. Вони прохали, голос піднесли, написано, Ісуса наставнику, змилися над нами. Вони чекали від Нього, щоб Він оздоровив їх. Уявіть собі, Божий план. Ісус каже, підіть, покажіться священника. Дорогі, дорога церква, не завжди наш план або Божий план співпадає з нашим планом. Чому саме іноді ми є розчаровані? Чому ми іноді маємо такі, знаєте, попадаємо в якусь депресію, невдоволення? Брати і сестри, ми складаємо план і приносимо до Бога, кажемо, постав, будь ласка, печатку. Я приніс, благослови це. Дорогі присутні, у Бога є план, затверджений, досконалий є Бога план. Як є цінно взяти не наш план іти до Нього, а взяти Його план для нас. Пізнати, признати Його план для нас, Його волю для нас. Ці 10 людей взяли Божий план. Ісус сказав, будь ласка, підіть, покажіться священникам. Дорогі присутні, священники у цей час шукали вбити Ісуса. Священників була змова стратити Ісуса. Зауважте, будь ласка, Ісус визнає авторитет людей, які були на землі. Ісус посилає їх до тих, хто шукав Його розіп'ясти. І ці люди йдуть. Я не знаю, скільки була відстань, але теологи кажуть, що приблизно 20-30 міль потрібно було їм іти. Я не знаю, на якій відстані якраз сталося очищення. Але ці 10 людей йдуть показатися священникам. 10 людей йдуть показатися священникам. І коли вони йшли, коли вони проявили, знаєте, логіка казала зовсім інше. Не так, не послухався нас, якийсь зробив свій проект, щось не зрозуміло. Але слухняність. І коли вони проявили слухняність, подивилися,
їхнє тіло стало чисте. Брати і сестри, я не знаю, як би це сталося, якби вони не проявили цієї слухняності. Я не думаю, що вони були зцілені. Але слухняність веде до рішення наших потреб. Слухняність Богові. Чому іноді ми розчаровуємося у наших планах? Брати і сестри, люди ці повірили Слову Божому. Я зустрічав не один раз людей, які були розчаровані, нарікали, що Бог не відповідає на їхні молитви. Або претендували, ми маємо віру. Я відказалася від медицини, в мене хвороба, я вірю, що мене Бог зцілить. Брати і сестри, добре вірити тоді, коли Бог сказав. Коли взяти слово і вірити в Слово Боже, а не вірити у свої якісь, знаєте, соображення, як буде по-українськи, міркування своє або свої плани. Ми іноді щось складемо і віримо у те, що ми самі собі придумали. Ці люди вірили в те, що сказав Ісус. Дорога церква, якщо ви хочете бути вдячними для Бога, довіряйте тому, що сказав Господь. Ісус сказав, підіть і покажіться. Покажіться священникам. Скільки разів ми приходили, знаєте, з порожнім серцем перед Бога, і нам здавалося, що, о, Бог мене не чує, мені не відповідає. Був час, от, на Україні, коли ми були, Господь давав відповідь, Бог допомагав і так далі. В Америці щось тут не те. Брати і сестри, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Проблема в тому, що як ми приходимо, проблема, чи ми проявляємо слухняність у нашими діями для слова, яке Бог дає. Ці 10 людей проявили слухняність, і вони отримали відповідь на свою потребу. Четверте, знайте, кому дякувати. Написано, результатом слухняності цих людей стало їх зцілення. 15-й вірш написано, один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь. Чи не 10 очистились, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього, чужинця? Один з 10 вернувся і попрямував до Ісуса. Я не знаю, скільки він, яку відстань він ішов. Але, брати і сестри, писання каже, один із них вернувся для того, щоб віддати славу для Бога. Я не знаю про 9 цих, чому вони не вернулися. Можливо, вони вважали, що це сталося випадок, як іноді ми вважаємо, ну це так, випадковість. Можливо, вони пішли до священників все-таки показатися, або підтвердить, щоб йти додому. Можливо, вони вважали, що один день колись прийде, і сьогодні немає часу в них. Але, брати і сестри, зверніть увагу. Буквально через короткий час Ісуса взяли, розіп'яли. І мені здається, ці 9 людей так ніколи не підійшли. Втратили нагоду просто віддати подяку для того, хто їх оздоровив. Я не знаю, можливо, ці 9 людей, в них була якась інша причина, але факт залишився тим, що вони не прийшли подякувати для Господа. Один християнський автор писав у журналі християнському подібно такий огляд церкви. Каже, сьогодні найбільшою проблемою в церкві є переважна більшість недільних християн, які стверджують, що отримали Господнє зцілення, але ніколи більше не повертаються в близьку присутність з Богом дякувати, свідкувати, підтримувати дію Слова Божого для зцілення інших. Брати і сестри, християнське життя, практичне християнське життя, це є дякую для Господа. Брати і сестри, ніхто із нас, якби не Господь, ніхто із нас не міг би похвалитися тим, щоб
бути членом церкви. Якби не Господь, ми не були б в церкві. Якби не Господь, ми не співали б. Може би ми зірвали б наші голоси десь в іншому місці. Якби не Господь, ми не мали б змоги служити для Нього. Брати, сестри, якщо ми маємо нагоду таку, це Він. Це завдяки тому, що Він спас нас. Завдяки тому, що Він милість явив свою над нами. Бути учнем Ісуса Христа, брати, сестри, це, по суті, акт вдячності Йому за духовне зцілення в нашому персональному житті. Якби Господь не зцілив нас від самої страшної прокази, від гріха. Я не знаю за вас, але я знаю за себе, що я був грішником. Брати, сестри, мене Господь спас. І якби не Господь, я би ніколи, ніколи не служив би для Нього. Багато разів ми отримуємо те, чого ми хочемо від Нього. Але так рідко ми повертаємося, щоб щиро піднести наш голос. Якщо ви зауважували, на початку ці 9 людей, вони, написано, підняли голос свій. А коли один прийшов, повернувся, щоб дякувати, написано, один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Він не просто підняв голос, він вигукував, він славив Бога, тому що він його спас. Це, брати і сестри, це не було вплив емоцій. Він повертався, якийсь відстань відповідно. Він ішов, він планував, він готувався до того, щоб прославити, віддати подяку для Бога. І остання думка. Вдячність дуже тісно пов'язана із спасінням. Дорога церква, вдячність наша, вона тісно зв'язана із нашим спасінням. Написано, і сказав він йому, підведися і йди. Твоя віра спасла тебе. Нам невідома доля цього самарянина, брати і сестри. Але відомо нам одне. Ісус сказав, твоя віра спасла тебе. Брати і сестри, вдячність привела до того, що сам Ісус сказав, твоя віра спасла тебе. Спасіння не передається, брати і сестри, по натовпу, через натовп, через якусь групу. Спасіння – це персональне, наше персональне відношення з Богом, коли Ісус персонально спасає нас. Практичний вираз вдячності відзеркалює наше ставлення до Господа і до Його дій. Я пригадую ще один випадок, коли Ісус сказав, твоя віра спасла тебе. Взагалі, здається, 9 разів у Писанні говориться цей вираз. Але один із випадків, коли жінка, Ісус прийшов Симона прокажено в дім, і одна жінка пробилася і почала плакати, вона сльозами омивала ноги, вона вилила миру на Ісуса Христа, і Симон сидів і міркував в своєму серці, не пророк це. Якби ти був пророк, ти знав би, що це за жінка. Яка це жінка біля тебе торкається тебе? Ісус сказав, Симон, скажи, будь ласка, хто принцип сам? Кому більше прощено, той більше любить. Він розповів приповість про боржників. І от Ісус сказав до цієї жінки, в закінченні каже, віра твоя спасла тебе. Він сказав, твоя віра спасла тебе, йди із миром собі. Брати і сестри, спасіння і вдячність, воно так близько пов'язано. Пригадайте, будь ласка, Ізраїль був спасений із Єгипта. Але там, коли у пустині, проходив пустиню і були невдячні, то Слово Боже каже, що пали кістьми, загинули через свою невдячність. Пригадайте, будь ласка, Авігею і сім'ю Навала, Авігея. Навал не зрозумів те, що Бог робив через Давида, зберігав їхні отару, сім'ю їхню зберіг. І коли Давид післав своїх слуг, відкинув їх, зневажив їх, але Авігея зрозуміла, вона принесла дарунки,
І Слово Господнє говорить про те, що Давид оцінив це. Ця сім'я була спасена. Я сьогодні і проповідую це, брати і сестри, не тому, що нам подобається вдячність. Але коли ми дивимося у Слово Боже, я читаю це місце писання, написано перше післання до Солунян, 5 розділ, 16 по 18 вірш, написано: «Завжди радійте, безперестанку моліться, і подяку складайте за все, бо така Божа воля про нас у Христі Ісусі». За все дякуйте, така Божа воля, таке Боже бажання. Живучи в Америці, живучи в цій країні, церква, вдячність, має за все дякувати Господу. Ми зараз будемо йти до молитви, брати і сестри. Я хотів би звернутися до всіх вас. Знаєте, я знаю, що ми маємо багато питань, які не вирішені, багато іноді нарікань. Якщо ви платите багато податків, подякуйте за те, що ви маєте прибутки. Тому що якби не було прибутків, не було би видатків, не було би за що платити. Іноді сестри нарікають, що, знаєте, чоловіку треба ланчбакс робити постійно, кожен день. Сестри, дякуйте, що ви маєте кому робити. Іноді браття нарікають, що, знаєте, хтось вдома їх там зустрічає, контролює десь, де Бог. Дякуйте, браття, що є кому вас зустрічати вдома. Тому що іноді випадки стаються, хотіли б, а вже пізно. Брати і сестри, сьогодні день подяки. Я хотів би разом зараз запросити вас встати перед Господнім лицем. Давайте ми встанемо перед Ним. І я запрошую, я хотів би з дозволу пастора запросити всіх служителів пройти вперед. Брати і сестри, я хотів би разом з служителями підняти руки до неба, до Господа, і подякувати за церкву, яку Господь зібрав, утвердив, і Господь поставив нас служити в цій церкві. Я хотів би, щоб служителі просто подякували Бога за церкву і благословили той народ, який Бог дав для них. Брати і сестри, це є милість Божа. Якщо в вашому серці, якщо в сьогоднішній день, ви знаєте, хтось не має вдячності, я хотів би, щоб ми звернулися до того, хто розв'язує всяку проблему і всяку потребу. Дорога церква, я знаю те, що ви маєте те ж саме, ви є вдячні. Бог для вас дав ось тих служителів, які служать для вас. Брати і сестри, іноді ми не задоволені тим, що в них не вистачає часу. Церква, я прошу вас, підніміть руки ваші, мужчини, згідно з Писанням, піднімайте ваші руки до неба, чисті, без сумніву, також жінки в належному одязі, для того, щоб славити Бога, щоб благословляти. Помоліться, благословіть служителів паралельно. Тому я запрошую, давайте ми підемо до нашого Господа в молитві подяки за те, що Він звершив над нами, кого Він дав для нас, кого він попіклувався, ким про нас. В молитві нашій звертаємося до Нього. Амінь. Алілуя, слава для Тебе, Боже. Слава для Тебе, Господь. Фрати, Шемен і Кідес. Дякуємо для Тебе, Господь наш. Албат, Ріба, Дечіден. Слава для Тебе, Господь, алілуя. Преди, Шіба, Дечіден, амінь. Слава Тобі, Господь. Ми поклоняємося Тобі, Боже, ми благословляємо Твоє ім'я. Халилуя, слава Тобі, Господь. Фреди, Шіба, Дикіден, подяка для Тебе, Боже, за те, що в ранах Ісуса зцілення наше. Слава Тобі, Боже.
Ми дякуємо за кров Ісуса Христа, яка вмиває всякий гріх. Слава для Тебе, Бог наш! Алілуя, подяка для Тебе, Господь! Хава, Отче, Дух Святий! Ти є надія наша, Боже! Фраде, шебеде, кідес! Слава, подяка для Тебе! Алілуя, Господь! Алілуя, слава Тобі, Бог наш! Хава, Отче, Дух Святий, подяка! Реде, шебеде, кідес! Праде, ремене, кайде на мінь! Слава Тобі, Господь! Аво, Отче, Дух Святий, честь для Тебе і слава, Господь наш. Алілуя, в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми перед Тобою стоїмо. Ми дякуємо для Тебе. Алілуя. Отче наш, прийми щиру подяку за Ісуса Христа, Спасителя нашого, який прийшов на нашу землю, прийняв тіло, Господь, подібне до нас, щоб спасти нас. Слава для Тебе, Боже, подяка. В сьогоднішній день місцевій цій церкві благодать є цей день подяки. Боже, ми Тобі дякуємо, Господи, що в ранах Ісуса зцілення наше, Боже. Слава для Тебе, Господь. Ми дякуємо, що кров Ісуса Христа очищає всякий гріх, Боже. І Ти є милостивий, Боже, коли ми падаємо, Ти піднімаєш, Боже, руку Твою простягаєш для спасіння нашого. Слава для Тебе, подяка, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти подаєш хліб до хліба, Господь. Боже, в ім'я Ісуса Христа змінюй, Господь, характери наші, змінюй серця наші, Боже. Поможи нам завжди бути вдячними для Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі за пасторів цієї церкви, Господи. Благослови, Господь, Ти сам служителів, Боже. Нехай вони звершують служіння з радістю, з вдячністю Тобі, Боже. І хай Твоє ім'я буде благословенне у дітях, Господь, народі Твоєму. Слава Тобі, Бог наш. Господи, благослови Ти служителів, сім'ї їхні благослови, доми їхні благослови, Боже. Благослови Ти весь цей народ, який стоїть перед Тобою, Господи. Дай відповідь на всі потреби, Боже. Почуй всі молитви, Боже. Спаси тих, хто впав, Господи. Хто не спасенний, Боже, визволи із всякого гріха, із всяких тенет визволи, Боже. Благослови Ти, Господь, вчителів, Господь. Благослови Ти співаків, ашерів благослови Ти. Операторів благослови, Боже, благослови офісних працівників церкви, Господи, благослови тих, хто молиться, Господи, хто стоїть перед лицем Твоїм за Твій народ, слава для Тебе, алелуя, подяка Тобі, Господи, ми дякуємо за достаток і за добробут, Боже, найбільше, поможи, Господи, щоб ми завжди цінували Твоїм піклуванням, цінували Твоєю присутністю в церкві, Твоїм дотиком Святого Духа, Господь, поможи нам цінувати. Боже, дякую Тебе за все. Честь і слава Тобі, хай буде, Боже. Ми не знаємо, що наступний рік принесе для нас Господь, але поможи нам завжди бути готовими зустрічати Тебе, Ісус, Боже. Приготуй нас, Господь, на всякий час. Честь Тобі, хай буде Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, повік. Амінь. Присядьте, брати і сестри, займіть свої місця, ненадовго ми вас скоро відпустимо. Дякуємо, Віктор Семенович, за слово, хай Бог благословить. Я знаю, що ви вже поспішаєте, вас чекає вдома смачний святковий обід, але буквально 3-4 хвилинки мої об'яви, ще будемо мати молитву заключну і відпускаємо вас. Якщо ви захочете придбати пісні, музику, CD із групи «Джерело», підійдете туди, брат Василь Гермалюк запропонує вам, так, Вася, маєте. Вони несуть служіння там в Франківщині, евангелізації, і тому вони реалізовують для цього ці диски. Дякуємо сестрам нашим, сестрі Любі Дроф'як, Оксані Юкима,
за ту працю, яку вони вчора зробили разом, і дякуємо брату Ігору Коваль за цю вітрину. Це треба було, знаєте, попрацювати і закупити, і зробити допізна, до півночі майже вони тут старалися. Хай Бог благословить, але ми цю вітрину ще залишаємо, тому що будемо продовжувати святкування в неділю. Зранку молодь у нас буде, ввечері будуть підлітки, будуть діти ще. Так що продовжується наше свято, свято подяки, або свято жнив, і в наступну неділю. Також наступну неділю у нас буде прийом члени. Хто із вас навідає церкву нашу, і ви визначились, підійдіть до нас, дайте нам, будь ласка, знати про це за ці дні, або позвоніть. У вас є бюлетні, там є наші телефони. Нагадую, що у нас наступне служіння буде в п'ятницю, молитва з 7 години вечора, і з 10 години також буде нічна молитва в нас. Ми можемо в вихідні приходимо на молитву. Зараз я просив би братів, щоб ми тут залишили служителя, зробили фотографію, буде, думаю, добра нам пам'ять, разом з Віктором Семеновичем. Просив би, я не замовили спеціально фотографа, я бачу, там Володя фотографував Горохівський. Послужи нам, будь ласка, я бачу, в тебе камера непогана, або хтось має, може, таку камеру дорожчу, більшої якості, можете підійти, і якось ми трошки випустили це. В неділю наше зібрання з 10 години ранку і з 6 вечора. Ввечері будуть діти, і брат Микола Мацюк має оголошення щодо дітей, і брат Анатолій Петрик щодо молоді. Коротенько зробить оголошення, і потім ще у нас буде одна такий захід маленький, представлення, і тоді молитва, і будемо вас відпускати. Будь ласка, Микола Григорович. Шановні батьки, діти, які мають вірші на свято День подяки, завтра, будь ласка, привезіть своїх дітей на 7 годину, і вони будуть мати тут разом із своїми вчителями, наставниками репетицію. А ви, будь ласка, будете той час на молитві, яка відбудеться в п'ятницю. Дякую. Дорогі молодь, сьогодні четвер, і наше молодіжне зібрання не відмінюється. Ми будемо мати святковий динер внизу, там, де кухня. Так що на 7 годин приходьте. Ті всі, хто купили квітки, і хто ще не купив, будь ласка, підійдіть до мене сьогодні і придбайте. Хай Бог благословить. Дякую. Я би попросив зараз сюди вийти сестру Лілю Козуб. Сюди на підвищення, будь ласка, Ліля. Гарна, стройна наша сестра, і вона прийняла хрещення в цьому році в нас, так? Ну, я думаю, ви догадуєтесь, чому я її сюди виставив, правда? Не всі знають, хто той, хто готовий їм вийти на зустріч сюди. Є такий брат молодий, Володя Мельник з церкви Українська Асамблея Божа, один з лідерів молоді. Він зараз наближається сюди вже з букетом. І відбулися заручення в минулу суботу, де були наші служителі, представники, служителі церкви Українська Асамблея Божа, і також, звичайно, дві родини, батьки. І відбулися весілля, напевно, я думаю, точно, правда? Коли то нам скажуть, ми будемо знати. Так що я і сьогодні представляю вам, як жениха і невісту, сестра Ліля Козуб і Володя Мельник. Хай вас Бог благословить. І вас вже побачили, може хтось зафіксував, бачите. Ви зараз навіть вас в інтернеті дивляться онлайн. Ну, так що ви будете відомі. Я думаю, ще більше, як буде шлюб. І ви можете постояти, зараз буде молитва, можете сюди спуститися трошки нижче. Ще за вас помолимося, вже разом в тій молитві ще в нас є нужди. І тут вас друзі поздоровлять із цієї події. Я вас також вітаю, хай вас Бог благословить. Я просив би брата пастора Петра Рибнікова зараз привести нас коротенько до молитви. У нас є кілька записок. Помолимося за нужди, за тих хворих, яких сьогодні немає серед нас. Знаєте, брат Петро, думаю, декого з них назве. Браті і сестри, я читаю записки.
і ми будемо мати молитву. Дорога церква, брати та сестри, помоліться за моїх дітей. У них висока температура, щоб Господь оздоровив їх. Дякую, ваш брат Саша. Дорогі брати та сестри, Бог благословив нашу дорогу, наш переліт на Україну і назад, за що ми хочемо разом з вами подякувати Бога, сім'я Рибчинчуків. Браті і сестри, будемо також молитися за брата Івана Івановича, Карпцова Івана Івановича, Левківа, за брата Михайла Шульгана будемо молитися. І хто-то, якщо ще має хто-то подяку, за Павла Сінкевича, брата нашого, будемо молитися. За брата Петра Пітеля будемо молитися, браті і сестри. Встаємо і молимося, браті і сестри. Наш Господь Бог вечный, мы благодарим Тебя за Твою великую любовь. Мы славим Тебя, потому что, Господи, сегодня в этом служении мы слышали и видели Твое божественное могущество. Слава Тебе! Благодарим Тебя за Слово Твое, которое, Господи, посылается на время и на час. Аллилуйя Тебя! Благодарим Тебя! И Твое Слово, Господь, оно призывает нас Тебе всегда быть благодарными. Мы благодарим Тебя с семьей Рибчинчуков. Мы благодарим Тебя с братьями и сестрами, с церковью Твоею, которые наполнены благодарностью. А также умоляем Тебя, Господи, и за детей брата Саши, Господи, который написал эту записку. Молим Тебя, яви Твоя милость для них, Господи. Боже, брата Павла Сінкевича, Ти знаєш, яви Твою милость. Молим Тебя, Господи, брата Пітеля Петра, яви Твою милость і помощь Твою. Господи, ми молим Тебя, благослови Іван Іванович Левків, Іван Іванович Карпцов, брат Михаил Шульган и много наших братьев и сестер. Мы их приносим на руках молитвы, как церковь Твоя. Боже, обрати Твое внимание и яви Твою помощь для народа Твоего. Благословляем молодых людей, Господи, брата Володю, сестру Лилю, Господи. Благослови и помоги им, Господи, Господи, чтобы они, начиная свой путь, полагались, надеялись на Тебя. А Тебе, Господи, слава, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Амінь. Миром Божим, хай Бог благословить. Обідайте, спілкуйтеся, святкуйте, і до неділі, в п'ятницю, хто може приходити, хай Бог благословить. Я просив би брата Володю підійти сюди. Браття, я вас попрошу, давайте ми, браття тут, служителі, підійдіть сюди, щоб ми не затримувалися.